На вулиці генерала Світаєва впало дерево. Подробиці дізнаємося прямо зараз у нашого кореспондента Владислава Євжецьких. Він перебуває на місці події. Влади, вітає, розповідай, що відомо, чи є постраждалі. Вітаю, Олександро. Дерево впало близько 1,5 години тому. Як ви можете бачити, одразу позаду мене на місці працює міськ Зелентрест. Вони закрили проїжджу частину для автомобілів, тож поліція направляє їх в об'їзд. Відомо, що внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Тож передаю слово вам в студію. Влада, дякую тобі за інформацію. Нагадаю, ми щойно бачили, що на вулиці генерала Цвітаєва впало дерево. Ніхто не постраждав. Ідемо далі.